Сполучені Штати надіслали до України новий пакет боєприпасів та складових для систем протиповітряної оборони. За повідомленням з Пентагону, вартість цього військового пакету складає 250 мільйонів доларів. Раніше Білий дім акцентував увагу на тому, що коштів є лише на один такий військовий пакет для України та що їхній обсяг вичерпається без рішення Конгресу. У жовтні президент США Джо Байден звернувся до Конгресу із проханням затвердити додаткове фінансування, зокрема понад 60 мільярдів доларів, на потреби України. Однак це питання застрягло в Сенаті через розбіжності між партіями щодо безпеки кордону з Мексикою. Новий пт четвертий пакет від США включає 15 мільйонів патронів для стрілецької зброї. Також у пакет входить поставка снарядів для артилерійських систем калібрів 155 мм та 105 мм. Пакет допомоги також включає додаткові боєприпаси для систем Насамс і Хемас, зенітні ракети Стинер, протитанкові ракети «ТОУ», а також протитанкові системи Джавелен і Ат 4. У цьому пакеті США надають і компоненти для невизначеної системи протиповітряної оборони. Раніше було повідомлено, що департамент оборони передав технічні дані для запуску місцевого виробництва проєктів протиповітряної оборони «Фрагкансам» в Україні. Ці проекти призначені розширити можливості українських систем протиповітряної оборони через інтеграцію західних ракет. Паралельно виробництво цих систем розпочнеться як в Україні, так і в Сполучених Штатах, що сприятиме прискоренню їх впровадження та забезпечить значний внесок України у досконалення власних систем протиповітряної оборони.